Не знаю, чи це нововведення, але я чула, що наступна група, яка буде набиратися, вона буде вже вчитися півроку, а не 2 місяці. У переліку нововведень відсутність паперового свідоцтва про здачу іспитів та електронний журнал, розповідає провідний консультант, адміністратор регіонального сервісу МВС у Хмельницькій області Ганна Гарматюк. Якщо раніше свідоцтво, термін дії свідоцтв був 10 років, то тепер відтепер термін дії цих свідоцтв буде 2 роки. Зараз запроваджується так званий електронний журнал в автошколах, в якому будуть відмічатися усі виїзди практичні, всі теоретичні заняття безпосередньо в автошколі. І ці зміни будуть відображатися як в автошколі, так і в сервісних центрах. Зміни директор автомобільної школи Хмельницької обласної організації Всеукраїнської спілки автомобілістів Павло Талімончик аналізував спільно із викладачами та інструкторами. Каже, деякі пункти підтримують, та вводити їх поки не поспішають. Там є пропозиція, щоб відмінити паперові ці свідоцтва, а щоб тільки в електронному виді. Це я читаю позитивно, бо за це, опять же, і кошти сплачуються, і лишній час – це заявки, там, перерахування, отримання, це лишня робота і для сервісних центрів, і для, ну, для автошкіл. Є нововведення, які вони можуть покращити якість підготовки, а є такі, що, ну, я вважаю, що вони ніяк не вплинуть на якість підготовки водіїв. Павло Талімончик не погоджується із пунктом про екстерне проходження водійських курсів та додає, також проблематично вести у автошколах електронний журнал. Комп'ютери в нас є. Ну, в тому класі в нас там щось там 6 комп'ютерів, і в тому класі в нас теж комп'ютера є. Ну, немає доступу до інтернету, не в кожному цьому, тобто можна бути це. І вже в школах проводилися заняття, там що теж багато вчителів на один комп'ютер, і там кожен хоче ввести. У постанові Кабміну також вказується про відеофіксацію здачі практичного іспиту. Обов'язково відеофіксація як екзаменатора, так і громадянина, який бажає отримати посвідчення водія, а безпосередньо в машині під час здачі практичних іспитів. Інструктор з водіння Олексій Маргітич каже, відеокамери у авто не можуть дати об'єктивної оцінки навичок водіння. Достатньо обладнати автомобіль відеорегістратором, який має камеру переднього та заднього обзору. Це буде достатньо об'єктивно показано вміння і навички курсанта при виконанні тих чи інших вправ, а також при їзді по місту. Технічно облаштувати автівки повинні самі автошколи, кажуть у сервісному центрі. На це їм дається півроку з початку дії постанови Кабінету міністрів. Анастасія Олексюк, Олександр Горішевський, Віктор Кривий, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр.